передачу Рубину в ТИК через дахи. Я разберуся. Де Рубін? Ні, ні! Я вас обожнюю, можна селфі? Ні, тільки із дівою. Та стій! Та не кипішуй, що таке? Забери свою брудну пику! Я не літаю в багажі! Мадам, я вам кажу в сотий раз, що ваш кіт у безпеці! Біжи, якщо не хочеш стати обідом! Обережно, твоя голова! Віддай рубін! Ха-ха!